Вітаю, глядачів 12-го. Ми продовжуємо тримати стрій на нашому інформаційному фронті і вже готові поділитися з вами актуальними подіями з життя України та, зокрема, Волинської області. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина. І спершу коротко про найголовніше. Волинським школам дозволили повернутися до очного навчання. Думка військових та педагогів про відзначення 14 жовтня. Свято-Покровська громада у Княгининку відзначила храмове свято. Починаємо із позитивних новин. За добу наші героїчні Збройні Сили України відправили до пекла 500 загарбників та знищили 17 ворожих безпілотників. Загальні втрати окупантів досягли 64 300 людей. До того ж, за словами голови Луганської ОВА Сергія Гайдая, за дві доби біля Кремінної майже 30 окупантів склали зброю і покинули свої позиції. Рада повідомила також, що 10 жовтня на війні в Україні загинув начальник одного із відділів в уряді Москви – 28-річний Олексій Мартинов. Його мобілізували 23 вересня, бойового досвіду не мав, пишуть російські медіа. А на наступному фото – український воїн, який за два дні, 10 та 11 жовтня, знищив 4 крилаті ракети окупантів влучними пострілами із переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Ярослав – воїн зенітної ракетної бригади імені гетьмана Пилипа Орлика повітряного командування «Південь». А от на деокупованій Херсонщині ЗСУ знайшли покинутий росіянами склад з сотнями боєприпасів. Серед виявленого понад 500 артснарядів та боєприпасів до реактивних систем залпового вогню «Град і Ураган», а також понад сотні протитанкових керованих ракет і протитанкових мін. Свій арсенал окупанти покинули під час відступу від стрімкого контрнаступу українських військ на Херсонському напрямку. Та ще не всі окупанти здалися в полон, не згоріли в пеклі, тому в Україні досі чути вибухи. У Запоріжжі ворог поцілив трьома ракетами по об'єктах інфраструктури, попередньо постраждалих немає. Гатять росіяни і по Дніпропетровщині. У Синельниківському районі ворог обстріляв Межівську громаду. Поранений 51-річний чоловік, він у лікарні. Понівечені промислове підприємство та оселі людей. Нікопольський район обстрілювали з градів важкою артилерією і дронами. За попередніми даними, люди не постраждали. У Мурівській, Червоногригорівській та Першотравневській громадах пошкоджені приватні будинки, водогін та лінії електропередач. На Харківщині ворог обстріляв нежитлові приміщення. Із російського Білгорода окупанти випустили 5 ракет. За попередньою інформацією, медиків постраждалих немає. На місці працюють профільні служби та документують злочини окупантів. Тим часом самопроголошений президент Олександр Лукашенко вирішив провести приховану мобілізацію. Вона проходитиме під виглядом перевірки військової придатності, повідомляє білоруське видання «Наша Ніва». Разом з тим, за інформацією Генштабу ЗСУ, на Волинському та Поліському напрямку усе спокійно. Так як безпекова ситуація на Волині контрольована, в області вирішили відновити очне навчання. Тож вже в понеділок, 17 жовтня, школярі у містах та селах області повернуться за парти. Якщо ж ситуація зміниться, будуть приймати рішення, виходячи з обставин, зауважив Луцький міський голова Ігор Поліщук. В обласному управлінні освіти теж рекомендують повернутися до очної або змішаної форми навчання, якщо вихідні в регіоні будуть спокійними. 14 жовтня – дата, яка зібрала аж три свята – День українського козацтва, Покрови Божої Матері і День українських захисників та захисниць. Значення цих дат змінювалося для українців з плином часу, а цьогоріч війна вкотре дала усім зрозуміти, хто ж ті захисники та захисниці України та яку місію вони виконують. Раніше, 14 жовтня, у школах вітали хлопчиків символічними подарунками. То ще залишилися донині такі традиції у навчальних закладах та про що сьогодні це свято для самих військових – далі у сюжеті. Від 23 лютого і до 14 жовтня свято захисників і захисниць України пройшло довгий шлях, допоки у 2014 році своїм указом тодішній очільник країни Петро Порошенко скасував радянську традицію святкувати День захисника вітчизни і визначив 14 жовтня офіційною датою, коли варто вшановувати українське військо та тих, хто безпосередньо боронить наші землі від ворога.
Невеликі корективи відбулися у липні минулого року, коли Верховна Рада змінила назву «День захисника України» на «День захисників і захисниць України». 23 лютого – це була максимально безглузда дата, тому що це була дата іншої держави, більше того, держави-окупанта. Ось уже 9-й рік, 14 жовтня, для українців – великий день, який зібрав у собі аж три свята. День українського козацтва, покрови Божої Матері і День українських захисників та захисниць. Щоправда, на думку військовослужбовців, саме цього року більшість українців переосмислили реальне значення цієї дати. Все-таки для більшості людей, будемо чесними, саме з 22-го року стало зрозуміло саме реальне наповненість цього свята. Тому от мені здається, що особливість цього року, воно, власне кажучи, вибивається зі всіх інших попередніх років. Це от в тому, що якщо до цього це були просто якісь загальні розмиті фрази про якихось там захисників, але воно не було наповнено якимось реальним змістом, то в цьому році всі українці вони вже розуміють реальну таку практичну наповненість цього свята, цього дня. У школах здавна існувала традиція вітати хлопців символічними подарунками. Втім, останнім часом, певнять педагоги, від цього відходять. Років, напевно, п'ять, можливо, може більше, що воно якось існувало, щоб з ініціатив батьків та й самі дівчата хотіли хлопців привітати, хлопці дівчат привітати. Воно так було зараз. В такій формі ні, немає. Ти ми розуміємо, що краще віддати на який дрон купити, ніж тут сюди залучати. Цей день у школах хочуть зробити максимально присвяченим національно-патріотичному вихованню. Ми запрошували ветеранів АТО, ми запрошували батьків наших діток, які воювали на Сході і воюють, і приїжджають якраз на свято, кого відпускають, хто зможе. Більшість волинських шкіл напередодні малювали листи з посланнями для бійців на фронт або ж класами долучалися до зборів, щоб відправити допомогу нашим захисникам. Самі ж військові кажуть, раніше це був день парадів у столиці, привід зустрітися з побратимами та пригадати військові історії. Нині ж це черговий день мужнього протистояння і привід бути ще більше пильними. Зараз на довітань, зараз до боротьби. По-справжньому будемо святкувати вже тоді, коли останній метр української землі буде звільнений від окупанта. Звернення з нагоди свята просто з передової нам надіслали і бійці 14-ї МБР імені князя Романа Великого. Розумію, як вам сьогодні важко. Скільки ваших братів, батьків, сестер нині воює і бореться за свободу нашої ненької України. Вірте, що все буде добре, вони повернуться. І знову сім'ї з'єднаються в одну. Знову здоров'я родичам воїнів, які воюють зі мною, в інших бригадах, по всій Україні, по всьому фронту, щоб дочекалися своїх рідних, близьких і підтримували їх, чим могли. В свою чергу наші захисники запевняють, борються за незалежність України та мирне небо над головою, що є сил і перемога обов'язково за нами. Ми вернемося, Україна буде наша. Боремося і будемо боротися. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12-й канал. У Княгининку 14 жовтня розпочали із молитви, адже у місцевому Свято-Покровському храмі у свято Покрови Пресвятої Богородиці зібралися сотні людей. Цікаво, що цей храм у селі достойний символом української незламності, адже пережив Другу світову і з часу відкриття жодного разу не зачиняв свої двері. Більше про це розповість моя колега Марія Вавренюк. Свято-Покровський храм у селі Княгининок під Луцьком нині відзначає престольне свято. Сотні людей зібралися, щоб в цей особливий день спільно помолитися і попросити в Бога та Божої Матері опіки та заступництва. Наші воїни захищені, що іменно в цей день і наша була організована УПА, що козацька слава завжди, то все було з Божою покровителькою, святою покровою. У святковий день в храмі лунали і молитви, і знаменита «Червона калина», яку заспівали хором. Купили пісню усі прихожани. У багатьох під час співу на очі наверталися сльози. Отак надіялися ми, що хоча б буде одне вже покоління, яке не знатиме війни, не судилося.
не судилося, і ми змушені знову ж переживати ці лихоліття. Сьогодні я з однієї сторони сумую з приводу величезних втрат, які поніс наш народ, захищаючи долю і волю своєї країни. З другої сторони, вірю щиро в перемогу. Крім мужності українського народу, символом української незламності є сама будівля Свято-Покровської церкви. Адже попри важкі часи, вистояла та зберегла національний дух. Будувати храм вирішили після того, як згоріла церква в сусідніх Сирниках, зведена ще у 17 столітті. Капсулу під новим храмом заклали у 1935 році на місці перетину чотирьох сіл – Княгининка, Сирників, Німецького та Ольшан. Будували складчину своїми силами, всі, хто міг, з Божою допомогою. Але тут була Польща, і відповідно храм дозволили будувати все, але при умові, що він буде закладений як костьол польський. Хоча архітектура, як бачите, козацького стилю українська. Українською церква стала завдяки місцевим жителям, бо ті, так би мовити, вчасно втрутилися. Наші українські місцеві хлопці вночі викопали цю капсулу, яка була закладена, і написали, що це Українська автокефальна православна церква за митрополита Полікарпа Сікорського. Тобто, зробили так, як, в принципі, щоб воно було. Будували храм 5 років. Коли на Волинь прийшли більшовики, він був недобудованим. Лишалися внутрішні роботи. Тоді ж почали ширитися плітки, що в церкві хочуть зробити сільський клуб. На той час не вистачало підлоги, штукатурки, іконостасу та розпису на стінах. Знаючи це, громада пришвидшилась і за 2 тижні завершила роботи всередині. 26 квітня у 1940 році на Великдень тут відбулася перша літургія. Будівля храму пережила Другу світову, не закриваючи двері для людей. Не перетворили святиню і на зерносховище Чирац, як часто робили за Радянського Союзу. Правда, одного разу снарядом знесло купол. Купол був в дірках, але він був з цинку. Не оцинкований, а з цинку. Тому ми теж понаходили багато осколків, як перекривали сам храм. З 1990 року громада храму одна з перших перейшла у юрисдикцію Української автокефальної православної церкви. Ще через 5 років – УПЦ Київського патріархату. Отець Михайло Бучак є настоятелем храму вже 26 років. Ми стараємося зберігати ці традиції і християнства, і православ'я, і національні традиції українства. Дякувати Богу з Божою допомогою до сьогоднішнього дня. Люди кажуть, що люблять і цінують цей храм за особливу атмосферу та затишок. В церкві знаходишся як вдома. Дуже спокійно, затишно. Хочеться просто приходити і бути в храмі. Молитва – ще одна зброя у цій війні, додає настоятель. Але крім цього, громада храму з перших днів допомагає нашим захисникам. Наразі збирають гроші на термобілизну для військових. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. У квітні Україну накрив справжній філателістичний бум. Люди вистоювали довжелезні черги і завзято полювали в інтернеті за маркою «Руський воєнний корабель іди», і кожні наступні випущені Укрпоштою патріотичні марковані аркуші щоразу викликали неабиякий ажіотаж. Сьогодні у Луцьку презентували чергову марку. Проте, чи багато людей полюють за нею і для чого один із лучан витратив на поштову продукцію декілька тисяч, Анастасія Качина знає. Слава Збройним силам України! За маркованим аркушем з такою назвою збирається черга у відділенні Укрпошти в Луцьку. Ажіотажу немає, втім нова марка, каже філателіст Андрій Кунаков, варта уваги. Гарний, стильний, графічний, такий в сучасному стилі. Чоловік зізнається, серед усіх випущених з початку повномасштабної війни марок має фаворитку із назвою «Руський воєнний корабель «Іді». Саме перша. Вона саме перша завжди запам'ятовується найбільше. Подія була така суттєва і залишила гарний відбиток на пам'яті, мабуть, всього світу, не тільки в Україні, не тільки філателістичного. Так що ця фраза прозвучала і звучить далі, і, мабуть, вона не закінчиться до кінця війни і буде далі продовжуватися, мабуть. Та сьогодні не про напрям російського корабля, а про героїчних захисників та захисниць України. Спеціально до свята «Укрпошта» запустила у продаж марки нової серії «Слава Збройним силам України». Марковий аркуш складається з 6 поштових марок. Зображені різні види і роди військ, які обороняють Україну.
Автор цього випуску марок – художник із Краматорська Андрій Крупін, відомий українцям за поштовим випуском «Вільні, незламні, непереможні». Ціна однієї марки – це вартість пересилання по Україні простого листа. 12 гривень плюс 8 гривень – це благодійна складова. Себто марка коштує 20 гривень, блок, відповідно, 120. Крім марок, «Укрпошта» надрукувала також 6 видів листівок та 6 видів конвертів з емблемами військ ЗСУ. Сили спеціального призначення. Третій рід військ – це Військово-морські сили Збройних сил України. Уже декілька років колекціонує марки Володимир. У нього, каже, їх майже 4 тисячі. У мене колись батько збирав марки свого часу, тепер ми так вдома теж колекціонуємо. Сьогодні на касі «Укрпошти» лишив декілька тисяч гривень. Каже, свіжих листівок, конвертів та марок придбав не один десяток. Зараз погасимо листівки, поїдемо до... привітаємо моїх знайомих бійців Збройних сил України з їхнім таким, кажуть, професійним святом. Ось, потім поїдемо додому, привітаємо брата з його професійним святом. І деякі частину лишимо для себе, для колекції. Патріотичні марки і листівки, які випускає «Укрпошта», каже Лучанин, дуже популярні за кордоном. Тому чимало з придбаного чоловік передасть друзям, знайомим та колегам з інших країн. Ну, і знаєте, як це, що подарити людині, в якої все є? От питання виникає. А патріотичній продукції, певний чоловік, нині всі раді. Тим паче, що блок відносно недорогий. За увесь трохи більше 300 гривень. 120 блок для погашення – це 240. 60 виходить листівки – це 300. І конверти, я не пам'ятаю, чиї. До того ж, випуск благодійний. Частину сторгованого віддадуть на допомогу Збройним силам України. Придбати поштовий випуск «Слава Збройним силам України» можна в міських відділеннях «Укрпошти» та в офіційному онлайн-магазині «Укрпошти». Штемпель «Слава ЗСУ» на конвертах з марками можна ставити впродовж 2 днів – 14 та 15 жовтня. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. Залишайтеся з нами, і вже за мить ви довідаєтесь про таке. На вулицях Ковеля з'явилися світлини полеглих героїв. Волинські газовики висадили гектар молодого лісу. Волинський хор привітав захисників та захисниць України. Сьогодні ми дякуємо усім захисникам та захисницям України. Тим, хто боровся раніше, і тим, хто бореться нині. Тим, хто перемагав раніше, і хто неодмінно здобуде перемогу зовсім скоро. У Луцьку вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, АТО та ООС, які віддали життя за свою державу. Детальніше про це дивіться далі. Ми ніколи не забудемо, якою ціною виборюється наша свобода. Ніколи не забудемо тих, хто поліг у боротьбі з ворогом, у боротьбі за мирне небо над нашими головами. У День захисників і захисниць України влада, військові та лучани вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, АТО та ООС, які віддали життя за свою державу. Пані Онися сьогодні без квітів, але зі сльозами та болем у серці. На цьому фотостенді світлина її сина. Вже 8 років його нема. У нього лишилася сім'я ще. І хлопець стався сиротою. Олександр Тарнавський з Липин загинув у віці 42 років під час навчання у військових зборах на Яворівському полігоні Львівської області. Герою присвоєне звання «Почесний громадянин Волині». Як приїду, то весь час тут. Я мушу йти до нього. День захисників та захисниць України, кажуть військові, дуже важливе для кожного українця свято. Це дуже важливе свято. По-перше, це данина нашим козакам, які воювали за нашу країну. І головне, просто-напросто пам'ять по загибших. Тому щороку, 14 жовтня, ці військові приносять до стели Небесної Сотні 60 троянд. Усі – захисникам України, які нині дивляться на нас лише з фотостенду, бо вони навіки у Небесному війську. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. З нагоди сьогоднішнього свята на вулицях Ковеля з'явилися світлини полеглих героїв. Адже найбільше, що ми нині можемо зробити для них – це пам'ятати та шанувати їхній подвиг. Більше дивіться у сюжеті.
Наша перемога неможлива без пам'яті та шанування тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Саме тому з нагоди Дня захисників і захисниць у Ковалі з'явилися бігборди зі світлинами полеглих у 2022 році військових, а на бульварі Лесі Українки розгорнута виставка «Героям слава». Саме тут зібрали разом 34 фото ковальчан, які захищали і загинули за Україну в період з 2014 року по сьогодні. Ми розуміємо, що рано чи пізно бікборди будуть зняті, так само виставка буде замінена на якусь іншу. А історія про те, хто стали нашими героями, має бути зафіксована більш детально і на тривалий термін. Тому ми ще зробили відеоверсію із всіма хлопцями, з якими ми попрощалися. Світлини наших героїв на бігбордах, виставках, у відеогалереї – нагадування для кожного з нас про те, якою ціною дається перемога над ворогом. А для рідних, на жаль, єдина можливість побачити своїх захисників. У бою за незалежність загинули син та внук пані Любомири – Юрій та Єгор Лобанове. Життя Єгора обірвалося 28 лютого біля міста Токмак Запорізької області. Йому було всього 24 роки. Його батько Юрій загинув 13 серпня в автокатастрофі на Закарпатті разом зі своїм побратимом ковальчанином Юрієм Кисляком, куди їхали разом на ротацію. Витираючи сльози, жінка знаходить у собі сили, щоб сказати, чому її внук та двоє синів пішли на війну. Мама, кінчиться війна, мої дочки питають, тато, де ти був, коли була війна? То що я можу сказати? Йдучи вулицями Ковалі, зупиняється, щоб віддати шану героям Ігор. Загиблий Юрій Лобанов був його однокласником. Чоловік каже, йому досі не віриться, що друга вже немає. Я з ним спілкувався, він фантастику там книжки мені приносив, так, ну якось дружили, скажімо. Покладене на вівтар незалежності України життя – найвища ціна, яку тільки можна заплатити заради того, щоб ця земля звільнилася від ворога назавжди. Тому ми маємо пам'ятати захисників, які віддали найдорожче. А їм від нас, каже Наталія Шепель, потрібно небагато – пам'ять та шана їхнього подвигу. В такий спосіб ми фіксуємо цю пам'ять, найперше для себе, для наших дітей і для всіх, кому дорога Україна. Її герої. Марія Вавренюк, Олег Гаврищук, 12-й канал. Футбол заради благодійності. Стадіон «Авангард» у Луцьку знову кличе спортсменів та вболівальників, аби відпочити і разом з тим допомогти нашим волинським військовим, що нині на передовій. Благодійний поєдинок відбудеться 15 жовтня о 12-й годині. Упродовж нього планують зібрати 300 тисяч гривень. Головна наша мета – не один, не два, а якомога більше автомобілів, тому що дійсно це дуже важлива річ для наших військових. І тому особисто від мене прохання таке, щоб була підтримка якомога, скажімо, максимальною в плані донатів, підтримка також, в кого є можливість, приходьте. На благодійне дійство в Луцьку запрошують чимало відомих українських футболістів. Місто Луцьк, стадіон «Авангард». Благодійний матч між ветеранів збірної України та зірок Волині. Збираємо кошти на придбання автомобілю для Волинської 14-ї бригади. Приєднуйся і ти. Разом до перемоги. До слова, деякі відомі українські футболісти до Луцька завітають особисто. Окрім того, на заході придбати можна буде речі з їх автографами. І навіть якщо ж ви не фанат футболу, не поспішайте відмовлятися, адже дійство розпочнеться із фестивалю козацької їжі, де обіцяють пригостити оригінальними наїдками. А усі виручені гроші, звісно ж, також передадуть на збір для князівських воїнів. Роками жителі села Шклин чекали, коли ж у селі відремонтують амбулаторію, ну або ж збудують нову. Врешті, на початку цього року про це заговорили народні депутати, які планували збудувати її із залученням державних грошей. Плани довелося, звісно ж, відкласти з початком повномасштабної війни, однак сьогодні місцеві святкують не лише Покрову та День захисників, а й відкриття нової амбулаторії. Завдяки чому це стало можливим? Дивіться далі. Медики у селі Шклинь не можуть натішитися. Показують новеньку амбулаторію, у якій тепер працюватимуть. Нарешті будемо мати не тільки нову амбулаторію, а й, по суті, нове життя. Із старою, кажуть, не порівняти. У нас не було умов, ви не бачили нашої амбулаторії, ми там взагалі не мали де поміститися. Зараз от є більше приміщення, ми будемо старатись, у нас є
дві палати денного стаціонару. Їх, кажуть, раніше не було. Із нового також кабінет щеплень та нове обладнання. Починаючи від необхідного усім ноутбука до кардіографа. У планах ще апарат ОСД. Ми думаємо, що може на часі і буде цей апарат. Тому що воно для обслуговування населення дуже добре було б, якби ми мали тут ОЗД, такий є портативний. Про те, що відтепер медицина у селі аж ніяк не відстає від міської, й годі говорити. Нарешті в нас більше приміщення, ми зможемо краще обслуговувати наших пацієнтів. І я сподіваюся, нашим маленьким пацієнтам сподобається, адже в нас новий куточок є дитячий. Про таку амбулаторію, яку мають нині, кажуть, мріяли роками. Стільки ж про неї і велися розмови, бо стара давно потребувала бодай якогось ремонту. Старе приміщення, чеське ще, так? Так, чеське приміщення. Почали будувати нову щось, будівництво заморозили. На початку цього року її планували будувати за кошти державного бюджету. На жаль, війна внесла корективи, і державний бюджет був направлений на першочергові заходи з оборони країни. Після того, як стало зрозуміло, що на державний бюджет сподіватися годі, допомога прийшла звідки не чекали – від земляка. Уродженець Шклиня, волинський аграрій Анатолій Никонюк заявив, що збудує нову амбулаторію за власні кошти. Я називаю його будівничий, бо він до такого нема року, що він нічого не будував. І сьогодні в своєму рідному селі він дарує таке приміщення. Амбулаторія розташована на другому поверсі у будинку культури. Приміщення пустувало, адже було у жахливому стані. Майже в аварійному стані цей будинок культури. Ми будинок культури сам минулого року трошки там підшикували на перший поверх, а другий взагалі мусор був загаджений, дах протікав. Все гнило. Нова амбулаторія у Шклині обійшлася у суму понад 10 мільйонів гривень. Це і капітальний ремонт приміщення, і медичне обладнання. Життя продовжується. Війна війною, але треба насторожити трудовий фронт, кажуть. Треба працювати, щоб трошки люди заспокоїлися, по-іншому себе почували. Реконструкція другого поверху будинку культури, а разом із тим будівництво амбулаторії розпочали кілька місяців тому. Анатолій Олександрович запросив мене ще влітку. Каже, Григорій Вікторович, каже, ми на Покрову відкриємо амбулаторію. А дійсно тут ще відбувалося дуже багато робіт, валили стіни, зривали паркет. Ну, такий був хаос, такий робочий, знаєте. Я кажу, спійте до Покрови, каже, 100%. Так і сталося. 14 жовтня жителі села Шклинь святкують не лише Покрову та День захисників та захисниць, а відкриття довгоочікуваної для усіх амбулаторії. Раз, два, три. Амбулаторію освятили. Приміщення, яке буде вміщати в себе дуже багато. І усі разом, і посадовці, і місцеві йдуть оглядати новенькі сучасні кабінети. Це підростеш, щоб міряти. Розкажіть, як враження? Супер, супер. Для сільської місцевості мати такий заклад – це як подарунок. Звичайно, зараз найперше, що ми очікуємо, то перемогу в країні. І дасть Бог, щоб і надалі заклади схожі відкривалися не тільки в нашому селі, а й по цілому районі, області. А в тому приміщенні, де раніше планували зводити амбулаторію за державні кошти, теж обіцяють навести лад. Голова громади обіцяє скоро провести аукціон. Може, я викупим його. І що зробимо? Може, квартири для молодих сімей зробимо? А може, які пішли в ошні цех? Може, щось там зробимо? Відпортить цю вулицю тою. Правда? Ольга Матвієва, Василь Мерещук, 12 канал. Парк Володимир внесли до реєстру промислових парків України. Таке рішення прийняли у Кабінеті міністрів. Це важливий крок, певнять фахівці, які детально розробляли концепцію парку. Також вони стверджують, що новий статус зеленої зони є важливим та перспективним для громади і загалом для економіки всієї країни. Наступний крок у роботі над індустріальним парком – визначення управляючої компанії. Гектар молодого лісу. Саме стільки висадили волинські лісівники разом з газовиками. Зокрема, акцію «Дерево життя» організували неспроста, а щоб закликати волинян відмовитися від паперових квитанцій. Працювали, кажуть, з думкою про майбутнє українців та, звісно, ж чисте довкілля. Тож, скільки саджанців посадили, які дерева будуть у молодому лісі та як працювалося волинянам під відкритим небом – дивіться у наступному сюжеті. Працюємо на перемогу, зараз всі працюють на перемогу. Цей ліс нехай зростає, як наша Україна.
Ще один гектар лісової території засаджений молодими деревами. Волинські газовики разом з лісівниками посадили майже 7 тисяч саджанців на території Куклинського лісництва. Справді, зараз дуже багато, ми бачимо, знищується нашої природних багатств. І таким самим чином ми хочемо трошки посприяти в відновленні. Тож, з думкою про майбутнє нашої країни, про чисте довкілля для жителів області і наступних поколінь влаштувала акцію «Дерево життя». Це пов'язано з охороною навколишнього середовища. І є такі, скажімо, проблеми в нас, як необдумане, нерозумне, можливо, нераціональне використання паперу. Це рахунки, це квитанції, в тому числі, на жаль, і за оплату за спожитий газ. На виробництво паперу якраз потрібні дерева, тож їх використання задля квитанцій хочуть обмежити. Ми показуємо власним прикладом, що ми висаджуємо дерева задля нашого майбутнього, а наших клієнтів дуже просимо відмовитися від цих рахунків паперових, перейти саме на електронний, тим більше, що він завжди актуальний. Це, до слова, один із найголовніших закликів акції, адже чим більше людей відмовиться від друкованих квитанцій, то більше користі буде для економіки. Щомісяця АТ «Волиньгаз» друкує 250 тисяч рахунків, а 10 тисяч рахунків дорівнює 20 пачкам паперу формату А4, на виготовлення яких йде одне дерево. Тобто на паперові рахунки щомісяця йде 25 вирубаних дерев. Ось, до прикладу, Вадим Табанський вже давно забув про паперові квитанції і користується виключно електронними. Це, в першу чергу, набагато зручніше і практичніше. От в нашому світі вже давно пішла тенденція за збереження екології. І от, в принципі, наші споживачі волинські теж можуть приєднатися до цієї тенденції. Тож понад 20 людей кілька годин плідно трудилися, аби засадити ділянку, яка підлягала вирубці у 2022 році. Якщо ліс ми вирубали, у нас ні одна ділянка не залишається незалісненою. Ми зразу ж його облікуємо і зразу засаджуємо. Якщо ми сьогодні зруби 22-го року, ми вже от сьогодні садимо зруб 22-го року. Зруби 21-го року в нас вже всі заліснені. Якщо за осінь не встигнуть заліснити усі зруби 2022 року, то зроблять це навесні. Тут, до речі, посадили майже 7 тисяч саджанців сосни, берези, вільхи та аронії. Кожну ділянку напередодні обстежили, аби визначити тип ґрунту, адже це дуже важливо для вибору саджанців. Тут бачите, більш піщаний ґрунт, ми мусимо в схему вводити берізку, тому що тут дуба ми не посадимо, тут не буде рости. На дуб треба чорнозем, кращі, мокріші ділянки. Там у нас є в кінці діляночки, скажімо, є такі трошки мокріша ділянка, ми там ввели вільху, вільха буде теж рости. А от сосна невибаглива, ростиме скрізь. Зрештою, кілька годин роботи і гектар території заліснений. Працювали на славу, всі задоволені, ліс буде рости, будемо приїжджати на гриби. Все було чудово. Відчутні результати будуть помітні на 6-й рік після посадки, кажуть лісівники. Тоді на цій території вже буде молодий лісок. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Ну і завершу вечірній випуск пісенним дарунком від Волинського народного хору. Сьогодні ми вітаємо всіх, хто захищав нашу країну і продовжує це робити після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші захисники і захисниці України б'ються за рідну землю, незалежність і волю для усіх наступних поколінь. Тож, з нагоди свята пропонуємо послухати вам музичне вітання від Волинського народного хору. Дякую, що були з нами. Ну а команда 12-го каналу продовжує тримати руку на пульсі події. Ми далі будемо інформувати вас найцікавішим життя Волині та України. Ну а тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково діліться власною думкою у коментарях. І найголовніше – бережіть себе і своїх близьких. Разом тільки до перемоги. Побачимось!